Вітаю! Мене звати Любомир Фернець, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І у нас у студії ми вітаємо Володимира Шаповала, суддю Конституційного суду України з 96 по 2002 рік і з 2002 по 2005 рік. Він був заступником очільника Конституційного суду України. Доброго вечора, пане Володимире. Дякуємо, що до нас завітали. В нас є кілька тем до обговорення. Давайте розпочнемо із теми, яка дуже багато обговорюється у засобах масової інформації, дуже багато полеміки навколо неї – імпічмент президента. Тобто стаття 111 Конституції України, вона фактично унеможливлює проголошення імпічменту президенту України. Ну, скажімо так, теоретично надміру ускладнює, а по суті унеможливлює. Зараз дуже багато полеміки навколо законопроєктів. Ви бачили законопроєкт народного депутата України Юрія Дерев'янка? Ну, я на сайті Верховної Ради спробував його знайти, тоді, коли про це почали говорити, але не знайшов. Можливо, він зараз є на сайті. Скажу відверто, чому я свідомо не цікавився цим законопроєктом, тому що без внесення змін до Конституції в цій частині будь-який законопроєкт, він, будемо говорити, мертвонароджений. Бо якщо він буде, цей законопроєкт про імпічмент, скажімо так, якщо ви так назвали, відповідати Конституції, то він буде повторювати ті тези, які є в ній, і буде також не життєздатним. А якщо він буде передбачати щось інше, аніж Конституція, то виникне відразу питання, наскільки він відповідає Конституції. І тому я переконаний, я би сказав так, черговий політичний демарш, можливо, чи просто захід для того, щоб нагріти температуру не більше, не менше. А зміни в Конституції, вони мають чого саме стосуватися, щоб цей законопроект був дієвим і діючим у майбутньому, якщо б він мав бути прийнятий? Ну, по-перше, я вважаю, і зараз поясню чому, я вважаю, що всі стадії імпічменту, внесення ініціативи відповідні, прийняття рішення Верховної Ради про призначення спеціальних слідчих, прокурора, можливо, повинні бути визначені в термінах. Якщо термінів нема, це означає, скажімо, що та ж сама Верховна Рада, точніше її голова, може це питання відкласти в довгу шафу. Ну, просто не розглядати. По-друге, ті більшості, які потрібні для прийняття різних рішень, вони є надмірними. Ну, наприклад, щоб порушити питання про обвинувачення чи звинувачення президента в процедурі імпічменту, треба абсолютна більшість голосів, або в нас пишуть конституційна більшість. Я думаю, достатньо було б і третини. Між іншим, в Сполучених Штатах Америки імпічмент може теоретично ініціювати один сенатор або один конгресмен. І нарешті ще один термін, ще одна більшість. Ну, ви знаєте, у нас згідно з статтею 111 передбачається, що рішення про імпічмент Верховна Рада може ухвалити за умов голосування за таке рішення 3/4 від її загального складу. Порахуйте, скільки це. Для прикладу назву, що така більшість 3/4 передбачена в Азербайджані і в Казахстані. Навіть в Білорусі, якщо там можна уявити імпічмент, потрібно 2/3 голосування в парламенті, в палатах, щоб президент був усунутий з посади. Тобто оці всі, говорячи молодіжним сленгом, заморочки конституційні, вони, власне кажучи, роблять цей імпічмент нереальним. От на вашу думку, ви сказали, що навіть якщо буде прийнятий законопроект того самого Юрія Дерев'янка, якщо не буде змін до Конституції, то він буде недієвим. От ваша думка, так? Ви представляли судову гілку влади, так? І на вашу думку, це просто депутати грають на цій темі, чи вони свідомо розуміють, що цей законопроект до нічого не призведе в подальшому? Це незнання їхнє? Чи все-таки політика, тому що Юрій Дерев'янко, наприклад, він разом з екс-президентом Грузії, екс-очільником Одеської облдержадміністрації паном Саакашвілі зараз знаходиться поруч? Ну, мені важко коментувати мотиви, точніше не мотиви, а бачення, які є у цього названого вами народного депутата. Я з ним не знайомий. Я припускаю, що він просто несвідомий, або точніше неналежно підготовлений в цих питаннях. Але я переконаний, що просто-напросто це є елементарний політичний активний хід, не більше, не менше.
І це спроба нагадати про себе. Це спроба, скажімо, продовжити тему, яка час від часу спалахує. Але серйозні люди, серйозні аналітики, серйозні, ну, скажімо так, учасники, суб'єкти політичного процесу чудово розуміють, що це нічого не дає. Ну, тобто, в принципі, от вимагають, вносять законопроекти, президент, він може розуміти ці всі нюанси і скаже, ну, хочете, Ну, звичайно, давайте. він тому і не реагує. Розумієте, ці хлопці, чи друзі, чи панове, вони гріють космос, скажімо так. Процес нібито є, а наслідки, ну, такі, як відчули. Ну, тобто, зображення на картинку в засобах масової Ну, інформації звичайно. існує. А журналісти, вибачте, як часто нас буває, повелися. До речі, не хочу, щоб це виглядало як самореклама. За проханням одного з народних депутатів, саме Віктора Болога, з яким я давно підтримую дружні стосунки, так склалося в житті, я підготував проєкт закону про внесення змін до Конституції в цій частині і передав йому. Це була дружня така допомога, без всяких, як кажуть, підозр. Наскільки мені відомо, він цей проєкт розмістив на сайті тієї політичної сили, яку він очолює, скільки я єдиний центр, якщо я не помиляюся, Так. і він є доступним. Я якраз там і спробував, спираючись на європейський досвід, який мені добре відомий, тому що я за першою освітою, першим фахом я викладач конституційного права в Київському університеті. Тобто я не є представник такий класичної судової влади, я був призначений на посаду президентом України. Як науковець. Ну, звичайно. Звичайно, до призначення суддею Конституційного суду я був завкафедрою юридичного факультету Київського національного університету. І там я спробував це у загальному плані подати. В тому числі, наприклад, пропоную вилучити з процедури імпічменту Верховний суд, який повинен сьогодні надавати висновки, чи є в діях президента ознаки злочину. От уявіть собі, уявімо, Верховний суд сказав, є ознаки злочину в діях президента. Імпічмент відбувся, попри ці всі складнощі. Потім справу президента, уже як громадянина, буде розглядати суд. Як суд може бути об'єктивний, якщо є вже установка Верховного суду? Це таке, знаєте, правосуддя на випередження, це нелогічно. І тому, наприклад, подібна участь Верховного суду, перепрошую, в процедурі імпічменту передбачена в Росії. Ну, ми тут, мабуть, смовпували, не більше, не менше. Я повторюю, поки не будуть внесені зміни до Конституції, в тому числі і в цій частині, всі розмови про імпічмент, вони нічого не варті. Я був присутній на одному круглому столі, де слово тримали, так, як кажуть, деякі молоді політики, які представляють нові політичні сили, які не є в парламенті, так, а також представники громадських організацій, також молоді. І там від них я почув таку річ, що якщо б існувала процедура імпічмента президента, закон про імпічмент президента у нас в Україні, то можна було уникнути б революції 2004 років і 2013. Ви погоджуєтеся з таким твердженням чи ні? Я взагалі це твердження не розумію. Яким чином, вибачте, законовстановлені процедури можуть запобігти подіям реактивним, які, власне кажучи, відбуваються під час будь-якої революції. Я думаю, що це не просто перебільшення. Це, знаєте, я з повагою ставлюся до визначення молодий політик, але мені головне в цьому словосполученні не слово молодий, а політик. Очевидно, це просто політиканство, це просто, знаєте, слова задля слів, тому що, немає такого. Уявіть собі, Майдан би не відбувся, якщо б у нас був імпічмент. Ну, дивіться, це логічно можна пов'язати. Так, наприклад, люди, які вийшли чи в 2004 році... Я перепрошую, а хто би при президенті Януковичі цей імпічмент організовував і хто б за це голосував? Це питання, але можливо депутати, так? От можна їх було переконати під там натиском громадськості, так? Якщо би там певна вийшла. Слабо віриться. Хоча, ви знаєте, ви, як кажуть, побіжно зачепили дуже цікаву тему. У нас Янукович на сьогодні не є президентом. Так. У нас чинний президент обраний 25 травня 2014 року. Янукович якось так само ізолювався. Відбулося те, що фізики називають анігіляція. Він розчинився в просторі і невідомо що і як. Але ж Конституція України не передбачає подібної ситуації. Звичайно, вона не може все передбачати.
Конституції 112 статті визначено підстави дострокового припинення повноважень президента. І в тому числі, крім імпічмента, там є і смерть, об'єктивна річ, і не політична смерть, а фізична смерть. Плюс там ще заява про відставку. Тут такого не було. І виникло те, що достатньо виглядає парадоксальним. Ви знаєте, я час від часу спілкуюся також з молодими політиками, є навіть такий заклад, називається Українська школа молодих політиків, де я регулярно читаю лекції, є навіть членом наглядової ради. І один молодий чоловік відносно, запитав мені таке питання, він думав, воно провокативне. Я йому відповів, я не знаю. З точки зору закону, це яке казус. запитання було? А чи законно можна вважати, скажімо, що Янукович усунути якимось чином і який спосіб з поста президента України? Тобто, я тут уточню, чи події 2013 року, 2014 можна трактувати як переворот, чи все-таки як революцію? В тому ключі він питався, так? Власне кажучи, переворот і революція в даному контексті вони однаково виглядають зовсім юридично правильно. Я відповів. Розумієте, я відповів приблизно так, що дуже важко передбачити все, що відбувається в світі, але ви знаєте, я їм відповів напівжартом. Я сказав так, що є низка латиноамериканських держав, де часто бувають заколоти, перевороти і подібні речі. Я кажу, і вони передбачили в Конституціях, це і Болівія, там, і Чилі, багато країн, десь біля десятку. Таку ситуацію. Якщо президент держави перебуває за межами держави без дозволу Конгресу, у них парламент називається Конгрес, за прикладом США, більше ніж 3 місяці, він втрачає посаду. Можливо, і нам треба це передбачити на перспективу. Це не означає, що у нас подібні сценарії будуть повторюватися. Але, знаєте, для чистоти, як кажуть, експерименту було б дуже важливо, щоб і юристи були задоволені, говорили, пан Янукович усунути з посади беззастережно на підставі Конституції. Давайте перейдемо до обговорення Конституційного суду. Ви безпосередньо також дуже добре знаєте тему. За останній рік, наскільки мені відомо, Конституційний суд не виніс жодного рішення. Так? З чим була пов'язана ця проблема? Чи не було питань до обговорення? Здається, чи минулого тижня якесь таке досить побічне рішення єдине за останній рік виніс? Я достеменно не знаю, про що йшла мова, я так обіжно дивився. З чим це пов'язано? Чому Конституційний суд не працює? Я думаю, тут є дві основні причини, чому кожна з них основна. По-перше, Конституційний суд вже за такою традицією, що у нас склалося останні, можливо, навіть 10 років, може і більше, активно відчуває себе заангажованим політичним процесом. Причому не тільки його ангажують, так воно і було, але він сам хоче грати, скажімо, активну роль. І деякі судді, мабуть, відчувають себе такими, від кого залежить доля країни. Розумієте, кажуть про розкол. Можна називати це розколом. Розкол інтересів. Якщо це власні амбіції, хтось хоче бути головою, а хтось заступниками, а інші також хочуть, це можна вибачити. Тому що люди, як кажуть, хворі на амбіції, і чим вищу посаду вони займають, хвороба все активніше виявляється ця. Якщо це, вибачте, політичне замовлення, інсайдерське, аутсайдерське, вибачте, ззовні, то це взагалі прикро. Мені важко сказати. Я думаю, присутні і те, і те. Знаєте, у нас судді давно вже, я не хочу сказати завжди, тому що в мене свої спостереження, давно призначаються по політичним вподобанням. Можливо, це не було б страшно. Ви знаєте, згідно з законом про Федеральний конституційний суд ФРН, суддів призначають на рівно обидві палати, Бундестаг і Бундесрат, за пропозиціями фракцій в цих палатах. Для нас це взагалі був би жах, так? У них все нормально. Але суддя, будучи призначений, він своєю поведінкою намагається демонструвати свою самостійність, самодостатність. Він не є делегатом партії. У нас, на жаль, так видається, таке відбувається. І судді вимушені під впливом різних чинників, стимуляторів, про які можна тільки здогадуватися, різні стимули, очевидно, існують, займають ті позиції, які вигідні тій партії, яка їх делегувала. Це означає, що, на жаль, конституційна юрисдикція чи конституційна юстиція в Україні здеградувала.
От 2 червня 2016 року в частині конституційного судочинства було забезпечення незалежності Конституційного суду. Тобто це мало за мету пропонувалося оновити процедуру добору конституційних суддів та запровадити конкурсний відбір. Так? От зараз цього не відбувається, тому що деякі судді, я думаю, що вам відомо, вони подавалися так, як самостійники, так, як окремі судді до Конституційного суду. Але на комітеті їхні кандидатури були відхилені. На комітеті Верховної Ради ми говоримо про Комітет з правової політики та правосуддя, тому що вони не були висунуті якимись партіями чи фракціями. На вашу думку, чи це правильно? Тому що все-таки рік тому приймалися зовсім інші речі, вже 1,5 роки тому. Я зрозумів. Ну, я взагалі, знаєте, я не хочу повторювати відомого режисера Станіславського, який казав, не вірю. Я не вірю в конкурс. По-перше, ніяких конкурсів у нас не відбувається, бо конкурс все ж таки це змагання з об'єктивними критеріями. В даному випадку є відбір, який здійснює відповідне призначення особи. Так що це не конкурс, це відбір. Ну, симулятор такий конкурсу, але не більше. Щодо цієї новели, цієї норми, коли згідно з законом про Конституційний суд, в новій редакції, достатньо недавно прийнятий, там передбачається, що профільний комітет Верховної Ради забезпечує конкурсний відбір. Власне кажучи, все. Але в регламенті позаписувало те, чого немає в цьому базовому законі, в регламенті Верховної Ради. І, власне кажучи, притягнули до комітету цього профільного з правової політики повноваження відбору, добору кандидатів. Чи є це конкурсом? Це взагалі ніякий не конкурс, тому що конкурс, коли людина може, скажімо, яка відповідає вимогам Конституції до кандидата на Конституційний, подати вільні документи. Я вважаю, це неправильно з будь-якого погляду на цю проблему. І взагалі, я ще раз хотів би наголосити, немає у нас ніякого конкурсу. Ну, повірте мені. Я глибоко переконаний, що метою, скажімо, тих, хто буде призначати, от як відбудеться приблизно, не фантазую, а прогнозую. Ми зараз конкретно говоримо про Конституційний суд, перепрошую, що перебиваю, чи на загал про все? Я в даному випадку говорю про Конституційний суд. Я не буду говорити на загал, тому що там є свої нюанси. Там також є свої нюанси, і це окрема тема, мабуть. Так от я саме про Конституційний суд. Такий підхід, коли, наприклад, фільтрує комітет, причому, повірте мені, критерії, які визначені до кандидатів, вони дуже абстрактні. Можливо, це і правильно, але вони дозволяють, скажімо, такий люфт прийняття рішень по кандидатурам, що це довільний вибір. Ну, що таке висока мораль? В якому плані? Що таке, скажімо, інші критерії, які пред'являються, скажімо, щодо фахової якості кандидата. Тобто, ще раз хочу сказати, президент, для мене очевидно, буде призначати серед тих кандидатів, які йому запропонують, а там обов'язково буде кандидат, який йому потрібен, якого він вважає за потрібне призначить ту людину, з якою йому буде комфортно комунікувати. Отак скажу, обережно. Верховна Рада, скоріше за все, призначить 2 суддів. Один буде від блоку Порошенка, другий буде від Народного фронту, в зв'язку з тим, що ці підтягнуть ще якихось там ті, хто, як кажуть на парламентському жаргоні, підголосовують. Вважається теоретично коаліцією, так? Так, звичайно. І проголосують ці, ясно, за якісь поступки. І буде 2 кандидатури. Чому блок Петра Порошенка визначив 2 кандидатури, хоча в них буде реально одне місце, задайте мої слова, коли це відбудеться. Ну, це вже, як кажуть, гра. Скоріше за все, з тих 2 кандидатур, яка партія блок Петра Порошенка запропонувала, одна є реальна, а друга, знаєте, як кажуть, створює підтанцовку. Причому я думаю, що, очевидно, обидві кандидатури, там жінки, наскільки мені відомо, вважають, що саме вона буде призначена суддю Конституційного. Тобто це гра, отут якраз знову задаю Станіславського, причому гра провінційних акторів. Політична гра провінційних політичних акторів. На жаль. Зараз
Іде відбір так суддів до Конституційного суду. Фактично для пересічного українця це така вища матерія. Ви погоджуєтеся, так? Які рішення будуть прийматися, для чого є важливо? На вашу думку, увага суспільства має бути більш прискіплива до цих всіх процесів, які відбуваються в Україні? Чи все-таки от існує така прірва, так, десь між пересічним українцем і там суддею Конституційного суду і його функціями? Ви знаєте, я би не перебільшив роль Конституційного суду, попри все те, що, наприклад, частина з них вважає себе, як кажуть, деміургами долі держави і країни. Творцями. Ну, звичайно, творцями державної долі, країни і народу. Там, я не знаю, які вони категорії вживають, коли спілкуються між собою. В даному випадку. Тут інша проблема. Якість роботи Конституційного суду, звичайно, залежить від кадрового добору. Звичайно. Тому що, скажімо, за недавніх часів мені це добре відомо, тому що коли формували апарат Конституційного суду, я дуже активну участь брав, як ще недавно до того викладач завкафедрою, і мені один з колег, який став головою, сказав: принайди людей, дівчат і хлопців молодих, які мають освіту, ти ж їх знаєш. Тобто я активно брав участь в підборі кадрів для апарату Конституційного суду. Вони виросли, вони дорослі. Я для них, вибачте, колишній вчитель. У нас хороші стосунки з деякими. І мені багато хто розказував, скажімо, як працювали деякі судді Конституційного суду, підозрюю, деякі з них залишилися. Рішення. Він має готувати рішення, а готує не він. В кращому випадку помічник. В кращому випадку або дають доручення апарату, і апарат готує рішення. А потім цей суддя виконує роль говорящої голови. А я це помічав іноді навіть, коли людина починає читати текст і робить просто елементарні Пане Володимир, помилки. але ці речі є нормальними, наприклад, в Україні. Так, є говоряща голова в будь-якій структурі. Це не тільки дотично до Конституційного суду, а є ті, які все роблять, так? Чи помічники, там якісь, чи Це ще інша щось. справа, коли говоряща голова, керівник Розумієте, прес-службу. я вас переб'ю, перепрошую. Просто як прийнято говорити, менеджер на то і менеджер. Що він вміє правильно дати завдання, за нього все зроблять, а він вийде і Ну, виступить. тут трошки інша ситуація, розумієте? Відповідальність за рішення несуть самі судді. З точки зору, якщо навіть почитати закон, суддя готує рішення, суддя, помічник – це той, хто підносить, вибачте, патрони. А суддя ці патрони заряджає і стріляє, скажімо, або не стріляє. Ну, коротше кажучи, він, як кажуть, виконавець. Тому тут, розумієте, суддя Конституційного суду за визначенням це повинна бути аналітично підготовлена творча людина. От, наприклад, я завжди виступав і виступаю, недавно з цього приводу говорив публічно. Я не розумію, чому в нашому Конституційному суді надміру багато суддів із судів загальної юрисдикції. Це абсолютно різна робота. Розумієте, чому вона різна? Тому що суддя загального суду, він судить на підставі закону. Для нього закон – це, вибачте, ну ікона. А тут не є ще інша річ, що, наприклад, якщо заходить в Конституційний суд суддя іншої юрисдикції, ми знаємо, як там часто працює, так? Тобто дуже багато говориться і про хабарництво, і про доброчесність, і недоброчесність. Я не хотів би говорити про всіх суддів Конституційного суду. Ця проблема існує? Я поясню. Проблема існує, можливо, трошки, я трошки коректніше висловлюсь. Чому? Тобто ви розумієте, до чого я веду, так? Я розумію. Мені не гоже давати оцінки, хоча у мене є свої спостереження. Навіть з того складу, в якому я працював. Розумієте, для суддів, загальних суддів характерна корпоративність. От я пам'ятаю, як, наприклад, ми починали працювати, 6 було призначено президентом, з них 5 – це люди з університетів, професори і так далі. Значить, Верховна Рада там таке була суміш, а судді, судова влада призначила 6 суддів, з них 5 колишніх суддів Верховного суду, одна – це голова апеляційного суду дуже великої області. І вони відразу ж зібралися докупи. Як це важливо? Ну, наприклад, приймається рішення шляхом голосування, вони голосували дуже часто в унісон. Один раз мені один колега проговорився, що їх час від часу збирав тодішній голова Верховного суду. Прізвище називати свідомо не буду, але вони відомі. Для чого він їх збирав? Порадитися? Ну, можливо. А можливо, вибачте, дати цінні вказівки, як треба діяти з точки зору інтересів судової влади. Розумієте, у нас є абстрактна річ, у нас кажуть, є інтереси судової влади, є якісь, у нас є інтереси держави.
Це, мабуть, єдине, про що треба говорити. І тому це питання велике. І повірте мені, що при всій повазі до їх роботи, це зовсім інше. Знаєте, як недавно я порівняв, є стоматолог, є хірург, є терапевт. І той лікар. Так і судді різні. Я не кажу, хто з нас хірурги. Можливо, хірурги якраз ті, хто працює в судах загальної юрисдикції, а судді Конституційного суду терапевти, можливо, нікого не хочу образити таким порівнянням, але це різні професії. Різні. І коли нав'язують суспільству думку, що немає проблем, кожен може бути суддею Конституційного суду. Та звичайно. Вдягнути мантію і роздувати щоки на засіданні. І читати з аркуша підготовлені питання. Причому невідомо ким, між іншим. І це ми помічали. Пане Володимир, оскільки ви колишній суддя Конституційного суду, як прийнято так говорити, з 96 по 2005 рік, я би хотів запитатися, як ви на загал оцінюєте оці всі речі, які відбуваються в системі судочинства в Україні? Так, набір нових суддей до Верховного суду, так? Дуже багато скандалу навколо них було. Громадська рада доброчесності була не згідна із 30% кандидатів. От ви вже у відставці, так, я скажу це слово, ви навчаєте молодь. Звичайно, ви вже збоку можете на ці всі процеси спостерігати. Як ви їх оціните на загал? Все те, що відбувається судовою системою в Україні. Ну, я би сказав, неоднозначна оцінка. Ви знаєте, я був таким невільним спостерігачем, коли оцей закон про внесення змін до Конституції щодо правосуддя, так його назвали, розробляли і приймали. І я пам'ятаю, які були спроби. Я свідомо не брав, у мене своя позиція в роботі в цій конституційній комісії, хоча маю відповідний досвід. Але ми з колегами, в тому числі з 2 суддями Конституційного суду, підготували той проєкт того розділу, який стосується Конституційного суду. І мені потім розказали, яка була реакція, прізвище воно дуже відоме в Україні. Надвідоме. Була реакція з боку цього прізвища на деякі пропозиції. Ну, наприклад, скажімо, пропонувалося, щоб... Озвучувати не хочете прізвище? Ну, воно зрозуміло. Наприклад, пропонувалося, скажімо, записати так, що суддів загальної юрисдикції призначаються на посаду президентом на підставі подання Вищої ради правосуддя. Чому це важливо? На підставі подання це означає, що немає альтернативи. Немає альтернативи. Потім сформулювали трошки по-іншому. І я так підозрюю, що скоро, коли особливо будуть призначати суддів, ну не Верховного суду, а вже апеляційних суддів першої інстанції, будуть затримки з певними призначеннями. І потім хтось з юристів, які працюють, ну скажімо так, в адміністрації президента і біля обслуговує, щось таке прокукарікає. А скажіть мені, будь ласка, де в Конституції написано, що президент зобов'язаний призначити того суддю, кандидатуру якого подала Вища рада правосуддя? Де в Конституції написано? Опонент йому скаже: чекайте, а де ви бачили, що в Конституції треба писати, що президент зобов'язаний призначити того і так далі? Пане Володимир, шкода, що в нас так мало часу. Так, шкода, що в нас так мало часу, але ми мусимо завершувати. Нагадаю, у нашій студії був Володимир Шаповал, суддя Конституційного суду України з 96 по 2005 роки, з 2002 по 2005. Пан Володимир, він був заступником очільника Конституційного суду України. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після новин і будемо говорити про потенційну миротворчу місію на Донбасі, про яку говорили спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер та помічник президента Росії пан Сурков.